На Рівненщині вогонь продовжує збирати смертельний врожай. За минулі вихідні у пожежах загинули дві людини. У селі Бабин-Гущенського району пожежа спалахнула в будинку 65-річного Олександра. Причина займання – необережність при курінні господаря. А в селі Висове Саринського району вогонь спалахнув у приватному господарстві 86-річної Феодосії. На місці пожежі було направлено відразу місцеву пожежну команду. Проте, прибувши на місце пожежі, дане загоряння було погашено підручними засобами самими жителями. Проте, як не прикро, на місці пожежі виявили труп господарки даного житлового будинку, пенсіонерки 29-го року народження. Причина даної пожежі стала несправність пічного опалення. Саме було пошкоджено матрас, постельну білизну і поблизу груби.